На вулицях міста стає багатолюдно. Тільки сонечко пригріло, як чернігівці почали виходити на прогулянки у парки та сквери міста. На алеї героїв зайняті всі лавочки. Розпочалися літні музичні вечори, що означає, спекотний час вже не за горами. Від всієї душі желаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба над головой и всего-всего самого доброго. Сегодня первая наша с вами встреча в этом году здесь, на нашей аллее. Мы надеемся, что вы будете частыми гостями здесь у нас, на нашей площадке, каждые выходные с 5 до 7 часов. Мы надеемся, что хорошее настроение, которое вы будете получать от наших встреч, принесет вам только радость, удачу. І я цей дуже желаю вам всім самого-самого доброго. На алеї панує дійсно тепла атмосфера. Усміхнені чернігівці прогулюються вздовж фонтанів. Музика не залишає байдужим нікого, а тому і дорослі, і малі починають рухатись у ритм. Хорошо, каждый раз я каждый год прихожу на открытие, танцую, и вот я рядом живу. Нравится мне все, тут много друзей же, знакомых много. Дуже гарно, чудова погода, и свято, весняне, сонячне, и треба хоть трошки якусь радість брати з життя, не тільки сумувати, а на те і це весняне свято. Музика дуже подобається, гарні солісти, вони вже не перший рік нас радують своїми піснями, своєю музикою. Це віддушина для нас, тим більше для людей більш уже похилого віку. Так, дуже приємно такі, приходити на такі мероприємства. Я взагалі дуже-дуже люблю музику, дуже люблю музику. Внучку водила в музикальну школу, у мене музикальний слух є. Насолоджуватись природою та слухати чудову музику у виконанні оркестру чернігівці будуть весною та літом. З травня музичні вечори традиційно відбуватимуться щоп'ятниці з 5 до 7 вечора.